Напередодні Нового року у Сваляві відкрили четвертий в Закарпатській області та ювілейний в Україні – сотий центр обслуговування споживачів газу. Відтепер в одному компактному і зручному приміщенні жителі міста і району можуть отримати консультації та здійснити всі необхідні операції, починаючи від внесення показників. Роздрукування квитанцій, консультації щодо реконструкції системи газопостачання, стандартного підключення до газопостачання, заключення договорів, видача технічних умов, оплата за ці всі послуги, весь спектр послуг, який є у нашого товариства, всі люди можуть отримати в наших центрах. Раніше це все було в різних кабінетах, і люди, коли приходили, їм потрібно було оце шукати, десь щось, до когось звертатися. Зараз ми це пробуємо уніфікувати, робити, щоб абонент прийшов в одне місце і в одному місці отримав всі послуги, які надає «Закарпатгаз». Хочу ще раз сказати, що дівчата тут дуже милі, привітні. Не старші люди, присядьте, будь ласка, почекайте, будь ласка, об'ясняйте, роз'ясняйте. Це місце дуже любить. Центр обслуговування клієнтів – це якісна, сучасна заміна старих абонентських відділів. То тепер наші центри обслуговування клієнтів, вони облаштовані зручно, в першу чергу для наших клієнтів. Зручні зони очікування, людина працює на рівні, як то кажеться, очі в очі. Вона розуміє, що коли вона прийде до нас, вона отримає весь спектр послуг, і це буде зручно для неї в першу чергу. Діяльність організації «Закарпатгаз» не обмежується лише відкриттям центрів обслуговування. Основна мета – стати максимально зручними для клієнтів, зробити все, щоб вони отримували послуги швидко, якісно і без зайвих зусиль, навіть не виходячи з дому. Є зараз різні способи співпраці з «Закарпатгазом», як через простий елементарний телефон, так і через інтернет, особистий кабінет і інші. Дуже багато послуг, які ми будемо розширювати і все робити для того, щоб в першу чергу у абонента була економія часу. За словами голови правління «Закарпатгазу», відкриття таких центрів має великі переваги. Є позитивний зворотній зв'язок від споживачів. А тому у 2020 році їх планують відкрити ще у Тячеві, Берегові та Виноградові.